Це суспільний Хмельницький. Як не змерзнути? Яких правил треба дотримуватися, аби не зашкодити здоров'ю, перебуваючи довгий час на холоді? Та як зігрітися в оселі і поза нею? Про це з Юрієм Загоруйком. Він інструктор спортивного туризму, гірського туризму і альпінізму, і кандидат майстри спорту зі спортивного туризму. Вітаю вас, пане Юрію. Навзаєм, вітаю. Чи маєте ви досвід довгого перебування на холоді і чи можете поділитися? Так, маю. На сьогоднішній день ходили багато в категорійні походи зимові в першу чергу, були лижні, досить низька була температура, ночували в природних умовах, тобто на снігу. Температура мінус 25-26. Слава Богу, всі вижили. І протягом якого часу це ви були? Протягом 8 днів. 8 днів ми ходили в такий лижний похід. Тобто можна вважати, що це було таке, можна виживати, і це випробування ви витримали. Скажіть, а якщо вдома людина, як захищатися від холоду в приміщенні? Ну, я думаю, що зараз в інтернеті ви знайдете дуже багато рекомендацій, порад. Як на мене, в першу чергу потрібно звернути увагу на середовище, тобто в приміщенні, утеплення приміщення, тобто простору, в якому ти знаходишся, потім утеплюватись самому, вірне харчування, ну і збереження тепла. Перше, на що би я звернув увагу, якщо це багатоповерхова будівля, це утеплення. Безперечно, це не робиться за дві секунди. Це, якщо є кошти, потрібно робити це заздалегідь, тому що воно досить суттєво покращує, як кажуть, як термос відбиває холод. Я думаю, що я не найду велосипед, не винайду. Наші предки утеплювали будинки різними способами. Так, це були приватні будинки. Ми зараз відмовились в першу чергу від віконниць, хоча через вікна проходить 25% холоду, тобто пропускає холод вікна і двері. Якщо є віконниці, вони трішки зменшують цей потік холодного повітря. Є і дерев'яні вікна, які через щілини проходить холодне повітря. Можна його убезпечити від проникнення холоду багатьма способами, як самий простий – це взяти силіконовий герметик. Так, може неестетично взяти плівку ззовні, наклеїти. Зсередини важкі штори, які цупкі і тверді штори, тому що є повітряний прошарок. І якщо, як кажуть, повернутися до історії, наші батьки, діди робили відстань між вікнами 5-10 сантиметрів. Оця подушка повітряна, вона давала, трошки затримувала холод. Це ми говоримо про те, як зберегти тепло в оселі. А що вдягати, якщо все ж таки відчуває людина холод? Вдягати в першу чергу, безперечно, зараз пішли технології вперед. Є термобілизна, я не буду рекламувати виробників. Є досить легка термобілизна, є більш щільна, яка для низьких температур. Вона різна буває, так? Вона є різна по щільності і по теплопровідності. Вони всі дихаючі. І, ну, якщо вдягати термобілизну, то потрібно в першу чергу повністю вдягати і шкарпетки теж термо. Тому що якщо вдягнути тільки штани і футболку, а ноги залишаться без термобілизни, воно не буде тримати тепла. Безперечно, ніхто не відмовляється від класичних вовняних шкарпеток, тому що вони дійсно тримають тепло, навіть якщо вони мокрі, вони тримають тепло. Якщо виходить людина на вулицю, ті самі поради можуть бути, чи ще щось додасте? Це залежить ще від, якщо людина просто стоїть, можна вдягатися досить тепло. Якщо вона рухається, потрібно враховувати те, що вона буде потім рухатись, відділятися більше енергії тепла зсередини, і, виходить, вона може спітніти, а воно потім повертається до тебе більшим холодом. Тобто, ну, наприклад, якщо ти стоїш,
можна вдягати, як кажуть, крім термобілизни, є флісові зараз вже нові кофти, сведри вовняні, зверху такі водовідштовхуючі теплі куртки. Якщо рухається, достатньо просто вовняної кофти або термофлісової, флісової, тактичної, я вже говорю про військовий напрямок, є тактичні флісові теплі кофти, які і зверху воду не проникну, так би мовити, штурмівку, яка буде легка, і ти пересуваєшся, і воно не все тепло виходить, але ти і не мокрієш. Ви вже так перейшли до питання, як можуть зігрітися наші захисники. Розкажіть, які поради, і ви якось долучаєтесь? Так, займаємося волонтерством, возимо хлопцям на схід все необхідне. Безперечно, вже всі, хто, я кажу, з 14-го року воює, вони вже адаптувалися. Є поради, тому що вони фактично майже постійно на холоді, без додаткового комфортного тепла, який є в будівлях звичних людей. Ми, так як наш центр туризму займається підготовкою з дитячого віку дітей, ми їх гартуємо, загартовуємо в плані, є заняття якраз до того, щоб привчити дітей, і потім вже дорослих, до перебування в природних умовах. Тому що сучасні діти і покоління, на жаль, відірвалися від природи і себе некомфортно відчувають в середовищі. Так, це потрібно в природних умовах. Першим ділом, як кажуть, зануритись в землю, викопати так, як землянку або бліндаж, як його облаштувати з середини навіть деревом, тому що дерево, воно екологічно і теж тримає, як знаєте, що раніше будували будинки дерев'яні, воно досить корисно для людини і зберігає тепло. Безперечно, герметизація має бути ззовні і зсередини теж. Є багато зараз, і ми возили будівельних плівок фольги, яка є в продажі в будівельних супермаркетах. Зсередини утеплити, воно тримає тепло. При виході бажано, щоб вхід був трішки нижче, ніж поверхня землі, тому що холодне повітря тоді вниз не йде, воно йде просто понизу. Дійсно, потрібно мати і теплу, і одежу, і ту ж саму термобілизу, і водовідштовхуючу зверху. Що є, зараз вже технології дійшли, що навіть якщо вона зверху не проникає вода і холод, але зсередини воно дихає. Тобто є технології сучасні, люди вже адаптувалися, знають, що робити. Я вже не кажу, якщо в землянках це зараз пішло масово, хлопці виготовляють наші, багато по всій Україні, так звані буржуйки. Вже пішов в хід і старі газові балони, до речі, найефективніший матеріал. І хлопці виготовляють, воно тримає тепло. Елементарно тепло, я просто скажу, як ми робили снігову печеру. На вулиці -25, достатньо одної свічки. Є різні типи свічок, там парафінові, є соєві, до речі, яка найдовше горить, коефіцієнт корисної дії. І всередині в цій сніговій печері була температура 0. На вулиці -25, я думаю, що при наявності нормальної, навіть не дуже сильно такої теплої одежі, при нулю вже можна вижити більш-менш комфортно і без втрати, без обморожень, без нічого. Волонтери допомагають, як можуть, нашим захисникам і готують передачі на фронт. До цього долучаємося всі ми. Що би ви порадили передавати, от саме для того, щоб зігрілися наші захисники? Вже налагоджений алгоритм дій. Як кажуть, в першу чергу це дійсно термобілизна, термошкарпетки. Багато людей, жінок в'яжуть вовняні шкарпетки, воно дійсно дуже допомагає. Потрібне взуття, яке не пропускає вологу. Я не кажу про гумові чоботи, тому що
при досить низьких температурах, воно досить шкодить ще здоров'ю. Має бути внутрішній, як кажуть, валянок чи внутрішній цей спальні мішки на мінусову температуру, так? І якщо всередині вогко, в приміщенні, в іноземних аптечках автомобільних є така термоплівка, вона якраз можна нею закутатись, і вона буде, не буде виходити тепло. Триматиме тепло. Буде, триматиме тепло в тому спальному мішку і не буде капати там, якщо зверху вогко на спальник. Тобто воно буде зберігати тепло. От такі речі. Так, рукавиці, безперечно, потрібно герметизуватися від зовнішнього холодного повітря. Тоді буде наш внутрішній організм універсальний, він може сам себе зігріти, якщо не буде зовнішніх чинників проникнення холодного повітря. Дякую вам за розмову. І, сподіваюся, волонтери вже і знають, а ми всі, українці, послухавши це, і самі тепер будемо знати, як зігрітися. І, можливо, допоможемо чимось і тим, хто зараз на передовій. Дякую вам за розмову. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!